Джеймі – ветеринар. Вона довгий час працювала у центрі реабілітації диких тварин в Африці. Та якось виходила двох маленьких носорогів і закохалася в цих грізних тварин. Вона влаштувалася працювати у сиротинець для носорогів. Джеймі рятує понівечених браконьєрами звірів та вигодовує осиротілих малюків. Попри те, що це дуже небезпечні тварини, з дівчиною вони поводять себе як дресировані цуценята. Кожен носоріг у сиротинці має прізвисько, і за кожного Джеймі переймається як за члена своєї родини. Навіть великого звіра можна приборкати любов'ю.